хай щастить. Чуть повише. Андрію, ти повернувся до Шахтаря. Що наразі відчуваєш та чим керувався при ухваленні цього рішення? Я відчуваю дуже позитивні емоції, повернувся в рідну команду, дякую за таку довіру. Ну, керувався нічим, мені поступило таке предложення, я одразу согласився. А як ти взагалі дізнався про те, що тобою цікавився Шахтар? Ну, у мене була розмова з Дар'єю Сирною і також через мого агента. Чи були у тебе якісь хвилювання при ухваленні цього рішення? Ні, я ні секунди не вагався, зразу дав своє добро. А як тебе прийняв колектив та взагалі як пройшло знайомство з новим тренерським штабом? Колектив прийняв мене добре. Я тут, можна сказати, так, вся команда і знайомі. Ми були раніше разом, а всі остальні дуже добре прийняли мене. А як ти вважаєш, які в тебе сильні риси професійні? Та нехай тренер каже, які в мене сильні риси, я не буду розказувати. З ігрової практики в українському чемпіонаті ти один з найдосвідченіших зараз в команді гравців. Які ти для себе ставиш зараз цілі та завдання? У мене ціль одна – допомагати клубу прогресувати, як клубу, так і самому собі. Що особисто тобі додаватиме додаткової мотивації в майбутніх матчах? Да, мотивація грати в Шахтарі – це вже, ну, тут нічого не треба казати. Ну, треба виходити і показувати свою гру на полі. А під яким ігровим номером ти гратимеш і чому обрав саме цей номер? Не знаю, був свободний, я його взяв. А який номер? Це поки секрет ще. А, добре, домовилися. І може ти зараз хотів би щось сказати нашим глядачам? Ну, хотів сказати, щоб вболівальники продовжували підтримувати команду в цей нелегкий період.